28 липня українці вперше відзначать День Державності. Це свято про тисячолітню історію багатомільйонного народу, який завжди боровся і продовжує відстоювати свою свободу і незалежність. На знак вшанування видатного київського князя Володимира Великого у День Хрещення Київської Русі вся Сумщина об'єднається і відзначить це величне свято. Нинішня російська влада намагається всьому світу нав'язати свої фантазії про те, що України не існує, про те, що Україна – це вигадана держава. Вони хочуть, щоб ми були Малоросією, яка буде чітко виконувати їхні накази і де не буде нічого українського. Але цього ніколи не буде. Ми є вільна держава і рабам нас ніколи не перемогти. Ми піднімемо прапори, ми обов'язково проведемо молебень за Україну. І вшануємо наших героїв, які віддали життя за батьківщину. Об'єднані боротьбою з агресором, ми обов'язково переможемо і побудуємо сильну, європейську, сучасну, величну Україну. З 24 лютого Сумський обласний центр медичної допомоги ні на хвилину не припиняв своєї роботи. Але з перших днів її довелося переформатувати під реалії війни, розповідає директор закладу. Більше місяця фактично більша частина працівників центру перебували постійно на роботі, жили, можна сказати, тут сім'ями і з дітьми. Було нами організовано трьохразове харчування всіх, хто перебував у центрі. Хочу сказати слова подяки дійсно тим підприємцям, тим благодійникам, які організовували саме цей процес. Під час активних бойових дій на Сумщині медики відзначили своєю хоробрістю та відважністю. Адже попри обстріли, вони щоденно виїжджали на виклики та, ризикуючи власним життям, рятували інших. Рятували в Роменському районі дитину і жінку, які попали вночі під обстріл. І на ворожі фактично колони наша бригада виїхала для того, щоб в кюветі знайти цих постраждалих, і вони були знайдені, і вони були доставлені до лікарні і врятовані. Такі випадки у нас були в Боромлі, коли жінка після обстрілу поранена, була доставлена до амбулаторії в Боромлі, її треба було госпіталізувати. Медики говорять, після 24 лютого робота стала ще відповідальнішою та напруженішою. Втім, працювати ніхто не відмовлявся. Дуже багато молодих людей, і як жіночі, так і чоловічі статі, вони просто наполягали, ми безкоштовно будемо все робити, безкоштовно будемо їздити на виклики, ви нас посилаєте, не посилаєте, ми нічого не боїмося, ми хочемо, ми наполягаємо і прагнемо допомогти людям. Після 5 місяців війни в країні всі працівники вже адаптувалися до сучасних умов. Наразі на території області відновлена робота майже всіх постійних пунктів базування. На сьогодні працює 82 бригади медиків. Крім цього, за час війни значно покращилась матеріально-технічна база центру. Близько 20 автомобілів нових отримав центр екстреної медичної допомоги. Це і від міжнародних партнерів з Франції, з Німеччини, з Польщі, а також це великі крупні компанії бізнесу в Україні. Автомобілі УАЗи, які в нас були, фактично сьогодні всі повністю в пунктах постійного базування за ці 5 місяців замінені новими автомобілями «Фіат», які також укомплектовані на сьогодні. Попри те, що на більшості територій Сумщини не ведуться бойові дії, роботи у центру вистачає і зараз. Тож медики продовжують виконувати свої обов'язки задля збереження здоров'я та життя людей. Новини СТС. З серпня аптеки в Україні продаватимуть антибіотики лише за рецептом. У МОЗ зазначають, фармацевт зможе відпустити антибактеріальні ліки у 3 способи – за паперовим чи електронним рецептом та за інформаційною довідкою, яка на перехідному періоді прирівнюється до офіційного документа. Пацієнт зможе придбати антибіотик у будь-якій аптеці. Нововведення не поширюватиметься на окуповані території, райони проведення бойових дій і ліки для потреб воєнного часу. У Сумах на вулиці СКД водій Рено рухався заднім ходом та врізався у припаркований автомобіль «Тойота». Кермувальник одразу ж покинув місце події. Наступного дня патрульні розшукали винуватця ДТП. Ним виявився 47-річний чоловік. На даного чоловіка було складено 3 адміністративні матеріали, а саме за вчинення ДТП, залишення місця ДТП, а також за те, що він не мав страхового поліса. Всі матеріали передані до суду.
Вчора ввечері 26 липня у селі Ображівка Шосценського району загорілася автівка. Про пожежу рятувальникам повідомили сусіди. Спочатку вони почули хлопок, а одразу після цього спалахнув вогонь, який охопив передню частину легковика. Полум'я дуже швидко поширювалося, а тому на момент прибуття рятувальників вогонь вже повністю охопив автівку. О 17.06 пожежу вдалося ліквідувати. За попереднім висновком фахівців, вона виникла через розгерметизацію паливної системи даного транспортного засобу. Вчора росіяни вкотре обстріляли Сумщину з градів та мінометів. Після опів на шосту вечора було 12 мінометних прильотів по Ісманській громаді. Із шостої вечора почалися обстріли по території Краснопільщини. Всього було 17 приходів з міномету і 12 з граду. У Сердинабуцькій громаді о півдні був один прильот з міномету, а о п'ятій вечора 14 прильотів. Внаслідок цього обстрілу пошкоджені вікна в будинках, паркани, лінія електропередач та трансформатор, а також розбиті будівлі однієї з баз відпочинку. Поранена жінка, сторож бази. Близько 21.30 росіяни обстріляли з гранатометів Шалигінську громаду. Обійшлося без втрат та руйнувань. Ніч на 27 липня на Сумщині була тихою. За підозрою держзраді затримано ще одного агента спецслужб РФ. Чоловік на виконання завдань представників Федеральної служби безпеки Російської Федерації збирав та передавав їм інформацію щодо місць дислокації в Сумській області, військових підрозділів Збройних сил України, переміщення військової техніки, кількості, напрямку їх руху тощо. При цьому чоловік усвідомлював, що надану ним інформацію ворог може використати для завдання артилерійських чи авіаударів по зазначених об'єктах. Наразі зловмисника затримали. Верховна Рада призначила нового генпрокурора. 27 липня парламент підтримав призначення Андрія Костіна на посаду генпрокурора України. За відповідне рішення проголосувало 299 народних депутатів України. До цього посадовець був заступником голови Комітету Верховної Ради з питань правової політики. У Сумах пройшов перший чемпіонат міста з акватлону. Участь у змаганнях взяли вихованці ДЮСШ «Динамо» та ДЮСШ «Номер 1». Наймолодші спортсмени пропливли дистанцію в 500 метрів і пробігли 2 кілометри. А найдорослі учасники спочатку пробігли 2,5 кілометри, потім пропливли та знову пробігли 2,5 кілометри. Це стандартна дистанція Федерації тріатлону.